Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Дніпропетровщина в антилідерах серед інших регіонів України за темпами поширення ковід. За минулу добу 595 нових захворілих. Зростає кількість інфікованих у Дніпрі, Павлограді, Марганці та Кривому Розі. Загалом з початку пандемії в нашій області діагностували корону в більш ніж 147 тисяч людей. Загалом в Україні за минулу добу понад 6,5 тисяч випадків COVID-19. Це на 2,5 тисячі більше, аніж за попередню добу. Одужали майже 3 тисячі пацієнтів. Стрімкий ріст інфікованих, крім нашого регіону, фіксують у Донецькій, Запорізькій, Харківській та Львівській областях. Доглянута та з крапельним поливом. Таку плантацію виявили поліціянти Кам'янського району. На огородженій території вилучили з пів тисячі кущів конопель. Зараз поліція встановлює власника землі, організатора незаконного бізнесу і шляхи збуту наркотиків. Крім того, у мешканця Вільногірська, громадянина Узбекистану, поліцейські надибали майже пів кілограма подрібненої сухої речовини, схожої на марихуану. А в 50-річної кам'янчанки виявили ацетильований опій. Усе знайдене направили на експертизу і порушили кримінальне провадження. Гаряча ніч у вогнеборців. 26 вересня приблизно о 22-й до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в багатоповерхівці на проспекті Слобожанському. Там зайнялося приміщення для збору сміття на першому поверсі. Їдкий дим швидко розповсюдився. Погасивши займання, рятувальники обійшли всі квартири. Постраждалих не виявили. Ще двічі за ніч ДСНСники виїжджали на приборкання полум'я на шиномонтажі на Запорізькому шосе. Перший виклик надійшов о пів на 11-ту вечора, а другий вранці вівторка о пів на п'яту. Вогонь знищив електричний щиток, пошкодив майно, стіни та стелю. До місця виклику було направлено одне пожежно-рятувальне відділення. Прибувши до місця пожежі, було встановлено, що горить шиномонтаж на площі 30 метрів квадратних. О 4:48 пожежу локалізовано, о 5:08 пожежу ліквідовано. Загиблих та постраждалих немає. Великі амбіції маленької громади. У селі Нива Трудова Криворізького району на місці колишнього дитсадка з'явиться паркова зона. Наразі територію розчищають від сміття та уламків бетону, що залишились від будівлі. Проєкт майбутньої зони відпочинку бачила наша Анастасія Вільхова. Колись у цей дитсадок ходила майже сотня дітлахів Ниви Трудової. Коли звели новий, будівля занепала. У такому вигляді вона височила в серці села понад 10 років. Згодом залишки будівлі стали небезпечним майданчиком. Тут розростався чагарник та плодилися гадюки. Були великі глиби, плит, мусор, безліч змій. Руїни колишнього садочка межуть із сільською школою, тож їх вподобали бешкетники і на перервах гуляли покинутою місциною. У нас відбувалося чергування. На перервах наші вчителі чергували і постійно дивилися за тим, щоб діти не знаходилися на цій небезпечній зоні. Дякувати Богу, таких важких випадків у нас не було. Незабаром на цьому місці з'явиться паркова зона. За проєктом там будуть алея, сцена, фан-зона, дитячий майданчик, лави та вбиральня. Наразі територію розчищають та вивозять сміття. Я хочу, щоб були там скейти і велики, і качелі, горки. Я хочу, щоб там на майданчику були всякі різні качелі. Красиво там було, чисто, гарно, що ніхто не мусорив, і було гарно. Амбітний проєкт планують завершити до кінця 2021-го, кажуть у Нивотрудівській сільраді. У громаді сподіваються, уже в новому році в мешканців з'явиться новий культурний осередок. Ми маємо можливість з тих руїн зробити паркову зону відпочинку в центрі села, біля школи, для жителів нашої громади. І це буде, я думаю, великим таким розвиваючим центром для нашої молоді. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».
Бізнес-леді, мотиваторка, авторка книги та спортсменка. Кам'янчанка Ольга Пометун, незважаючи на обмежені фізичні можливості, підкорила ще одну сходинку успіху. Тепер її ім'я у книзі рекордів України. Як дівчина із кришталевою хворобою перетворила власні обмеження у стимул для розвитку, розкажуть наші журналісти. На долю цієї тендітної дівчини припало безліч випробувань. Одне з них – кришталева хвороба. Це порушення опорно-рухового апарату, через що в дівчини інвалідність першої групи. Проте це не завадило Ользі побудувати життя своєї мрії. Активістка, бізнес-леді, спортсменка, а віднедавна ще й рекордсменка України з плавання. Мій диплом свідчить про моїй багатолітній роботі. Це книга рекордів України. Я попала в дві номінації – плавання проти закону фізики і сама спортивна хрустальна жінка України. Хотіла займатися професіонально іменно плаванням. І благодаря моєму характеру, який не дозволив мені здатися, я поплила. У тих, хто страждає на кришталеву хворобу, кістки надто крихкі. Перелом може статися навіть від мінімального навантаження. Проте Ольга ризикнула. Подолавши біль, страх, зібравши силу волі, кам'янчанка підкорила дистанцію у 400 метрів та пропливла на спині наперекір вироку хвороби. Та цей успіх – результат наполегливих тренувань не тільки в басейні, але й у спортзалі. Сьогодні Ольга змушує рухатись вперед не лише себе, вона мотиватор і для інших. Своїм прикладом доводить, бути щасливим та жити повноцінно можна. За обмеженнями – великі можливості. Я не просто розказую, що так потрібно поступати, я показую своєю життю, що так можливо. Кожна душа прийшла з определеною місією. От це я точно знаю. Независимо от тела и всего остального. И если тебе дано такое же тело, и ты родился в этой стране, значит, это тоже для чего-то. И вот я помогаю ребятам принять твердое убеждение, что миссия в их жизни точно есть. Ольга вчить, мотивує та надихає, а своєму особливому тілу вдячна. Адже саме її обмеження стали потужним стимулом для розвитку та вдосконалення. Дар'я Пшенічна, Роман Евшинов, Open News, телеканал «Відкритий». І інформація наостанок. У Дніпрі завершується прийом робіт на міський конкурс соціальної реклами «Крик». Переможці зможуть не тільки побачити свої фото або відео на рекламних носіях міста, а й отримати грошову винагороду. 10 тисяч гривень за перше місце, 7 тисяч за друге і 5 тисяч за третє. Нагородження на початку жовтня. Роботи на конкурс приймають до 30 вересня. Як стати учасником, читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Гарного настрою та нехай щастить!